те, що ми безпосередньо видали наказ про включення в систему шлях, не означає, що орган ДПС, для прикладу, людину випустить. ТЦК не затримує. ТЦК не вчиняє таку дію процесуально. Наказ коменданта номер один, який викликав шалену кількість крику, порушення прав людини і тому подібне. Ну, накінець-то. За півроку перший раз журналісти питаються. Стан мобілізації передбачає певне обмеження прав та свобод громадян. На сьогоднішній день у нас немає блокпостів. А я хочу, щоб бронювання було справедливе, прозоре і обґрунтоване. Блокпости – це є категорія окремої постанови Кабінету міністрів. Ці речі оформляються комендантом, є окремі правила і т.д. Є, крім правил, шалені вимоги, як і до особового складу, до матеріально-технічного забезпечення, самостійно от, поняття блокпоста, так? Окрім схем і тому подібні речі. На сьогоднішній день у нас немає блокпостів. На сьогоднішній день у нас є близько 7 так, прикордонних, контрольних постів, контрольних, де головне питання – це все ж таки органи Державної прикордонної служби. І є близько 7 постів внутрішніх, контрольних постів, які не носять категорію блокпоста. Так? Разом 14, умовно. Перші – це питання прикордонної смуги, це питання діяльності ДПСу. Очевидно, що там є і правоохоронці, і контррозвідувальні підрозділи, і Нацпол, і тому подібне. Інші – це все ж таки головне завдання – це контррозвідувальна діяльність. І я вам скажу, що вона приносить свої плоди. 7 контрольних постів, де головними є безпосередньо контррозвідувальні органи. Вони займаються своєю роботою. Очевидно, в складі є працівники і ТЦК, є Нацпол, є Служба безпеки України, є інші підрозділи, але безпосередньо їхня цільовість саме ця. Вони були оформлені рішення Ради оборони, якщо я не помиляюся, квітнем місяцем, і відповідно вони працюють саме в тому режимі. Саме рішенням Ради оборони було затверджено безпосередньо їх кількісний склад, диспозиція, сили, розташування і тому подібні речі. Він був неефективний. Цей напрям перекритий іншими історіями, які унеможливлюють ось цю фразу, про яку ви сказали, що може заїхати будь-хто. Навіть при відключеному світлі. Ну, накінець-то. За півроку перший раз журналісти питаються. Я навпаки кажу це захопленням. Чому? Тому що те, що система шлях не цікава, означає, що я добре попрацював. І відповідно в нас дійсно вже не звертаються за системою шлях, вже нібито всі правила рівні, вже нема скандалів і всі щасливі. На сьогоднішній день обсяг осіб, які звертаються, ну, впав десь на відсотків 40-50. Це правда. Питання в тому, що сформовані чіткі, єдині для всіх правила. Класичне питання. Ми розглядаємо львівські організації по львівських людях. Ми розглядаємо на підставі ЄЦП. Пакет документів подається з електронним підписом на електронку. Ми розглядаємо при наявності 3 складових частин. Запит на отримання гуманітарної допомоги. Другий блок питань – це декларації на осіб, які безпосередньо виїжджають. І третій блок питань – це акти прийому передачі, ну, щоб підтвердити, що те, що завезено, воно передалося отримувачам гуманітарної допомоги. Важливо, що ми з 1 квітня вимагаємо єдиний код в реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. 953-я постанова вступила в силу, стала загальнообов'язкова, бо там був період дії, коли її можна було застосовувати, а коли ні. І як наслідок, при дотриманні тих умов, все відбувається тихенько, спокійно. Сьогодні подали документи, завтра у вас є безпосереднє рішення. Статистика. Я спеціально взяв статистику. У нас за 24-й рік, от станом на сьогоднішній день, якщо ми беремо по особах, то 1343 особи, вони отримали безпосередньо
право виїзду. Якщо ми беремо по безпосередньо дозволах, на одну особу може бути 3, 5, 7 дозволів. Ну, от, далися на 30 днів, так вона вернулася, ще їде. Їх цифра складає 2174. Коли ми говоримо про суб'єкти, хто звертається, це орієнтовно там 1100 організацій. Якщо ми знову ж таки говоримо для прикладу візьмемо 22-й рік, таких організацій було 36 тисяч. Ну, звернення. Тому зменшення об'єму гуманітарної допомоги. Взагалі весь період війни. Да? Чіткі правила, для прикладу, я говорю про постанову 953. Вони сформували до того, що об'єм впав ну, майже в половину. Тому це є правда. Але зверніть увагу. Пам'ятаєте, ви час від часу говорили, що Львівщина була лідером в частині дозволів? Да ні. Просто через Львівщину виїжджало найбільше. Але для прикладу, те, що кордон на Львівщині, це означає, що людина з системою шлях, для прикладу, Київської ОВА, вона теж їде через Львівщину. І їх органи Державної прикордонної служби теж обліковують як людину через шлях. Насправді тут є дуже чітка градація. Те, що ми безпосередньо видали наказ про включення в систему шлях, не означає, що орган ДПС, для прикладу, людину випустить. Це не наша зона відповідальності. І це зовсім інше питання. І з іншого боку, вона може, органи ДПС можуть випускати людей безпосередньо львівських громадян по нашому шляху, так? А можуть і безпосередньо по всіх там 24 обласних військових адміністраціях, які можуть існувати. Ну, я не говорю про безпосередньо Мінтранспорту, інфраструктури, перепрошую, які теж в порядку окремо, який встановлений законом, вони надають дозвіл за виїзд за кордон. Тому ситуація є дуже, як вам сказати, така вже тихенька, спокійна і статистична. В 50% переважна причина відмови. Не львівські люди чи організація не львівська. Ну, для прикладу, в шапці написано безпосередньо місто Львів, вулиця там Винниченка 20, так? А в коді, коли ви забиваєте в базу код ЄДРПО чи забиваєте в базу код отримувача гуманітарної допомоги, стоїть Київ чи Тернопіль. Ну, вже не відповідно, так? Тобто не львівські люди чи не львівські організації. Другий, найбільш поширений, поширена причина відмови. Самостійно немає номеру в єдиному державному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. Ну, завантажили стару форму, я не знаю, там не додали і тому подібне. Третій блок питань – це відсутність декларації. Декларацію ми не вимагаємо тільки в тому випадку, коли безпосередньо людина їде перший раз. Але, я обманювати не буду, звичайно, працює людський фактор. Звичайно, мої люди теж можуть місцями помилитися. Але кожен такий випадок ми розбираємо, так, і я чітко маю розуміння, чи це, вибачте за слово, ми помилилися, так, чи це є об'єктивні підстави. Що ще дуже цікаво, дуже часто починають, особливо зараз, подавати запити отримувача на гуманітарну допомогу не для прикладу військової частини, чи там школи, садочка, поліклініки, а іншої громадської організації. Тоді в мене стає питання, так, ГОшка між ГОшкою. На нашу думку, це некоректна історія. Можемо і по цьому відмовити. Пам'ятаєте наказ коменданта номер 1, який викликав шалену кількість крику, порушення прав людини і тому подібне. З вступом закону, змін до закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, визначений обов'язок громадян носити з собою військово-облікові документи і відповідно пред'являти їх для перевірки. ТЦК та ВСП, а відповідно і патрульна поліція роблять. Так? Очевидно, що питання мобілізації, воно є зараз найбільш таке, одне з найбільш чутливих, так? І очевидно, що ця історія викликає багато питань. Мають право, не мають, а можуть вручити повістку, а не можуть і тому подібне. Основне питання, а чи можуть затримувати? ТЦК не затримує. ТЦК не вчиняє таку дію процесуальну.
при наявності військово-облікового документу ТЦК може вручити повістку на відповідний певний період, дату, місце проведення тих чи інших дій. Однозначно, що працівники поліції в рамках своїх повноважень можуть здійснювати безпосередньо, ну, можемо вжити це слово «доставку», так? Але очевидно, що з урахуванням того, що і поліція, і ТЦК зараз працюють в комплексі, відповідно, ну, можна, може скластися враження, що затримують ТЦК. ТЦК не затримують, це не є юридична категорія жодним чином. Тому оговорювати безпосередньо всі повноваження ТЦК. Ну, для прикладу, от недавно у нас ще триває експеримент соціальної підтримки. Бо територіальний центр комплектації та соціальної підтримки – це ж не просто так. Безпосередньо ТЦК роблять шалену роботу, яку не видно в частині виплат, відповідних в частині проведення того чи іншого супроводу. Це теж прерогатива діяльність ТЦК. ТЦК займається військово-обліковими даними, займається в тому числі і перевірками безпосередньо на суб'єктах господарювання, які ведуть військовий облік. Очевидно, що питання мобілізації і людського, і майнового ресурсу – це теж стоїть в завданнях ТЦК. Тому, насправді, те, що ми бачимо безпосередньо на вулиці, це, ну, напевно, відсотків там, 10-15 від того реального функціоналу, який безпосередньо здійснюється працівниками територіальних центрів комплектації. На жаль, просто у нас так склалося, що ми сприймаємо ТЦК виключно з позиції мобілізації чи буса. Це теж є специфіка, це теж є проблема, але над якою треба працювати і все ж таки розказувати, що це не тільки ця історія. Це набагато глибший пласт роботи, яка, ну, я завжди кажу, якщо ви хочете картинку, так, але ви забуваєте, що без рутини картинки не буває. А ТЦК зараз робить реально дуже-дуже багато цієї рутини, яка безпосередньо потім може сформувати картинку. До речі, як і позитивну, так і негативну. Тому на рахунок повноважень, чи мають право перевіряти документи, очевидно, що мають. ТЦК жодним чином не безпосередньо здійснює затримання, так, для прикладу, працівники поліції, ну, в них є особи, які не з'являються, так, в них є питання розшуку чи встановлення місця знаходження. Це ми можемо теж сперечатися довго в частині юридичної категорії. Ну, але давайте назвемо, скажемо не то, що правду, а назвемо речі своїми іменами. Стан мобілізації передбачає певне обмеження прав та свобод громадян. І коли ми говоримо про право, ми завжди маємо говорити теж і про обов'язок. Зверніть увагу, що відстрочка і бронювання – це не є тотожні поняття, це зовсім інша історія. Так? Хоча на загал, так, для простішої мови, відстрочка – це поняття ширше. Бронювання – це є умовно складова частина. І навіть якщо ви подивитесь статтю 23, то першим пунктом є ті, хто отримали бронювання в порядку встановленому Кабінету міністрів України. Там просто більше застосовуються вже системні критерії по діяльності, по економічні критерії. Так? Коли ми говоримо безпосередньо про всі інші, то ми умовно можемо поділити це на там, 5-6 категорій. Так? Це є категорія людей, які отримують відстрочку в зв'язку з своїм здоров'ям. Для прикладу, інваліди 3-ї, 2-ї групи. Друга категорія – це відстрочка стосовно тих людей, які мають окремі спеціальні сімейні обставини. Догляд за дитиною, там, дружина чи чоловік онкохворий і т.д. Третє питання – це питання, знову ж таки, можемо сказати, ті, які бронюються в порядку встановленому Кабінету міністрів. Далі це у нас категорія викладачів чи безпосередньо студентів. Так, і, якщо я не помиляюся, ще питання два є. Перше – це є органи державної влади, органи місцевого самоврядування в порядку встановленому законом. І безпосередньо це є там судді, відповідні спецструктури тощо. Так. Ну, це дуже коротко. Так? Коли ми говоримо про самостійну процедуру, у нас є так звана 560-та постанова, так, в якій є додаток номер 4 чи 5. Це є документ на 13-14 сторінок друкованого тексту, але, що важливо, дуже добре, що наш законодавець в цій ситуації, Кабінет міністрів України, вони сформували дві колонки. Підстава для відстрочки, умовно студент. Так? І друга вертикальна колонка – це перелік документів, які підтверджують це право. Це дуже добре, тому що цей перелік документів є чіткий,
він не потребує додаткових там окремих судових позовів, визнання дійсним, недійсним і тому подібне. І самостійно ТЦК ним користується. На сьогоднішній день усіх відділеннях територіальних центрів комплектації та соціальної підтримки сформовані відповідні комісії, які надають право на відстрочку. До речі, чисто інформативно, у нас до сих пір окремі громадяни в військово-військову адміністрацію пишуть клопотання, до речі, навіть адвокати, клопотання про надання відстрочки. І я в черговий раз пояснюю, що є комісія при ТЦК. Так, головою комісії є безпосередньо керівник ТЦК. В складі комісії є представники відповідних органів, там соцзахисту, районної військової адміністрації, тощо, так, працівники ТЦК. І вони розглядають це питання. Саме комісія надає право на відстрочку. Відповідно, формуєте той пакет документів, який визначений в додатку до 560-ї постанови по тій категорії, по якій ви маєте право на відстрочку, і подаєте в ТЦК. Очевидно, що для того треба було оновити дані. І очевидно, що за будь-яких умов ми мусимо будь-які кроки подальше робити після оновлення, після самостійної процедури оновлення дані. Знову ж таки, ці оновлення далі, як я вже вам озвучив, вони здійснювалися в трьох варіантах, в трьох можливих варіантах розвитку подій. Тому при умові оновлення даних подаєте заяву про відстрочку з тими пакетами документів, які безпосередньо там визначені. До речі, прохання, зверніть увагу, що там написано. Так? Для прикладу, якщо ми говоримо про довідку відповідної форми, має бути довідка саме цієї форми. Саме для того Кабінет міністрів сформував перелік тих документів, який чіткіше формулює питання і уникає зловживань. Це дуже поверхнево, але так. Тому результат. Відстрочку дає комісія при ТЦК, пишеться заява на ім'я керівника ТЦК як голови комісії. Вони приймають рішення на підставі тих документів, які безпосередньо громадяни подають. До речі, звертаю вашу увагу, що жінки, які мають медичну чи фармацевтичну освіту, вони теж є військовозобов'язаними. Тому на них всі ці правила теж поширюються. Основний критерій, ну, називаємо їх два, от такі самі головні, які безпосередньо мають бути за будь-яких умов. Денна форма навчання – раз. Черговість освіти відповідності до, якщо я не помиляюся, статті 10 Закону про освіту. Ну, мова йде про те, що має бути відповідна черговість. Якщо ви, для прикладу, є юрист по освіті, ви не можете мати другу юридичну освіту чи економічну освіту рівного рівня. Ні. Має бути безпосередньо вже аспірантура. Тому основних два критерії. Має бути черговість, і це стосується денної форми навчання. Є багато питань в частині доведення, доказування, а я не можу поступити, тому що не оновив дані, а чого я не оновив дані, бо я хочу поступити, ну і тому подібне. Але є окрема відповідна форма по взаємодії з електронними реєстрами, її навчальні заклади її повинні видавати. Є безпосередньо, знову ж таки, підстава для отримання відстрочки, яка буде надаватися в тому порядку, про який я говорив 3-4 хвилини тому. Тобто заява ТЦК, відповідний пакет документів і тому подібне. Звичайно, мають право на відстрочку, для прикладу, викладачі. Так? Але там теж є умови. Там є умови про не менше, ніж 0,75 ставки. Там є умови там, офіційного працевлаштування і тому подібне. Тому для наших громадян критерій і принцип має бути головний. Денна форма навчання – раз, в порядку черговості, який встановлює Закон про освіту. Мені здається, що особа, яка в академічній відпустці, вона не є студентом. І навчальний заклад не зможе видати довідку цю, яка безпосередньо вимагається постановою. Тому, знову ж таки, можу помилятися, але моя відповідь – ні. Та ця особа все ж таки підлягає мобілізації на загальних підставах, і вона не буде мати права на відстрочку. На сьогоднішній день є 76-та постанова, працює в трьох напрямках. Це якраз ця постанова, в яку були внесені зміни 650-ю постановою, яка сформувала ці зміни. Так? Перший – це є державні органи. Підприємства, основи організації, там, органи місцевого самоврядування тощо. Другий пункт – це є
критично важливі для забезпечення діяльності ЗСУ. І третій пункт. Критично важливі для населення в певному регіоні. І саме по цьому питанню Львівська обласна військова адміністрація змінила критерії. І саме це питання піднялося до того рівня, що, для прикладу, раніше середня зважена зарплата за певний звітний період мала становити, якщо я не помиляюся, 13400. Зараз вона має становити 17500 умовно. Це означає, що це є максимально легальна біла заробітна плата, це максимально легальні сплата податків, це максимально легальні речі по сплаті ЄСВ, працевлаштуванню і тому подібне. І наші підприємства, установи, організації до цього прагнуть. У нас є дуже багато звернень саме по визначенню критичності. Як подавати на критичність і тому подібні речі, вони в нас на сайті є. Я всю процедуру розмальовувати не буду та і не зможу, так, бо вона є обширна. Але критерій є дуже один – максимальна прозорість. Ну, для прикладу, коли у нас стоїть питання по заробітнаті, вона не підтверджується довідкою підприємства. Вона підтверджується офіційним звітом по ЄСВ. Той, який направляється в податкові органи. Так? Чи безпосередньо інші речі, умовно, є певні критерії, виручка експортна, там, умовно, понад 100 мільйонів. Офіційна звітність, все є. Тому це є крок до максимальної прозорості і це є крок до абсолютно білого легального бізнесу. Ну і я чесно переконаний, що це є правильне рішення. Тому що це є, окрім того, що воно правильне, воно є системне. Тепер розділяємо поняття, бо я розумію, що зараз ви будете питатися, а що далі? А що далі? На сьогоднішній день, після внесення змін в постанову 76, у нас є два альтернативних варіанти реалізації її. Раніше це формувався пакет документів, він направлявся чи по галузевому принципу, чи по безпосередньо територіальному, умовно, в військову обласну військову адміністрацію. Ми формували пакет документів, переправляли в Міністерство оборони чи ще раніше в Генштаб, і воно потім їхало в Мінекономіки. Наголошую, бронює тільки Мінекономіка. Міноборони на сьогоднішній день погоджує списки. Але вже функціонує і інший альтернативний варіант. Вони не є взаємовиключаючі, так? Тобто ми можемо, підприємства, основи, організації можуть іти і по першому, і по другому, той, про який я розкажу. Це є електронне бронювання. От чесно, от така штука. Протягом години часу у вас є відповідь по всіх безпосередньо питаннях. У вас є відповідь, заброньовані люди чи не заброньовані. Більш того, система абсолютно коректно підтягує і відображається зразу у вас в резерві, для прикладу. Що це означає? Функція лова полягає в тому, що ми створюємо умовний електронний кабінет. Умовно, так? Забиваємо відповідні параметри і дані. І далі процес бронювання здійснюється автоматично безпосередньо самим суб'єктом. Без людини. Без, умовно, пакетів документів, які пересилаються поштою, чи там СЕДом, чи електронкою. Самостійно. Я був особисто свідком, коли цей процес запрацював, коли протягом там, 42 хвилин, ми спеціально на годиннику перевіряли, підприємство, працівники були заброньовані. Крім всього, от ще один дуже важливий акцент. Зміни в постанову, вони сформували такі, ну я не скажу доленосні, але дуже важливі рішення. Основною причиною є що? Критичність. Немає, для прикладу, вже мобілізаційного завдання. Ну, а воно і було, не було потрібне, бо воно не працювало. Допускається окреме бронювання 100% працівників. Для прикладу, по певних категоріях, умовно, це є паливо-енергетичний комплекс. Суб'єкти господарювання можуть забронювати всіх 100%. І це значно простіше, тому що немає людського фактору, і він мінімізований. Коректно мінімізований. Вже нема поняття дефіцитного ввозу. Вже немає потреби чекати 2,5 місяці, наголошую, 2,5 місяці, поки будуть погоджені списки і далі вони перейдуть безпосередньо там, в той статус, який є. Звичайно, є питання. Так? Для прикладу, дайте мені папірець, що я заброньований. Ну, а воно не передбачає, витяг наказу. Але це є технічні речі, які наше суспільство дуже скоро з одного боку звикнеться, з другого боку Міністерство і оборони, і Мінцифра, і безпосередньо всі органи, які до того долучені, вони внесуть зміни, це буде коректно працювати. Тому шалений респект людям, які цей процес зреалізували, воно дуже спростило нам життя.
є безпосередньо комісія, яка має безпосередньо критерії, та, ті, по яких, про які ми говорили. Чисто інформативно, є 76-та постанова визначає порядка, якщо я не помиляюся, 7 чи 9 критеріїв всеукраїнських. Так? І одним з них є додатково ті критерії, які безпосередньо обласна військова адміністрація може реалізовувати на своєму місцевому рівні. І безпосередньо підприємство дивиться, воно підлягає критерію, для прикладу. За період війни загальна чисельність офіційних працівників не зменшилась. Це теж критерій. Чи середня зарплата за відповідний період складала 13 500? Це теж критерії, вже є два критерії, так? І по певних обставинах підприємство, в залежності від виду діяльності, має набрати два критерії, а по інших має три набрати критерії. І безпосередньо, оскільки максимально прозоро з позиції звітності, так? Тобто тут все дуже просто, ви дивитеся, чи у вас є 100 умовно мільйонів виручки. Якщо от є 99, ви не проходите. Але якщо є 101, то проходите. Але це підтверджується, повторюється, не односторонньою історією в частині якоїсь довідки, так? А це підтверджується офіційною звітністю, в яке здається в органи податкові. Да? Чи взаємодія з реєстрами пенсійного фонду. Для прикладу, коли ми говоримо про дію, то безпосередньо кореляція йде, от як перевірити, чи людина вчора була прийнята, і чи вона, для прикладу, сплачувала єдиний соціальний внесок. А самостійно вся система електронного бронювання, вона безпосередньо має взаємодії з даними пенсійного фонду, і все стає на свої місця. Якщо ви за людину звітність не подали, та людина не буде заброньована. Чому? Тому що вона не є в офіційних базах даних. І тут це теж дуже великий крок до усунення маніпуляції. Бо як було? Умовно, сьогодні людину прийняли, подали на бронювання, через тиждень вона звільнилася, а ще через 3-4 місяці прийшло звернення, що вона звільнилася. І з одного боку відповідальність тут смішна, умовно, адмінштраф, так? Але з іншого боку це є питання того чи іншого зловживання. І я дуже радий, що все ж таки зараз от порядку електронного цього, за рахунок мінімізації людського фактору впливу, ця історія зараз перестала бути актуальною. За минулий тиждень до нас прийшло понад 75 звернень. Ще одне питання. Як оформляється комісія? Розпорядження голови Львівської обласної військової адміністрації, які у нас є абсолютно відкриті. Тому нема проблеми безпосередньо, вибачте за такий термін, перевірити, кого визнається критичним. Але я наголошую, критичність і бронювання – це різні процеси. Бронювання в даному випадку може бути на підставі критичності, не навпаки. Інша справа, що бронювання може бути і в іншому порядку, але це, умовно, це не та історія. Я зараз не буду говорити як керівник апарату, так? Я вам скажу просто як Тарас Грень. Я вважаю, що реалізовувати економічне бронювання зараз, в тому вигляді, яке воно є, є недоречно, бо це призводить до умовно дикого розчарування суспільства. Це моя особиста думка. Тоді, коли з'явиться нормативний акт, тоді, коли будуть чіткі правила, тоді це можна буде коментувати. І я не знаю, чи це підпишеться, чи ні. Але, з іншого боку, я чітко розумію, у нас вже є різновид економічного бронювання на підставі 76-ї постанови. Для прикладу, критерій середня зарплата на підприємстві 17 500. Чим це не економічне бронювання? Воно просто не просто економічне бронювання, воно навпаки формує повну легалізацію бізнесу. Бо коли ви безпосередньо своїм людям платите, вибачте за такий термін, в конверті, ви очевидно не будете мати право на визначення вас критичністю. Тому найголовніше, щоб рішення було системне. Щоб система формувала таким чином діяльність, щоб в кінцевому варіанті досягалося безпосередньо ту мету, яку ми хочемо. А я хочу, щоб бронювання було справедливе, прозоре і обґрунтоване. Мені особисто, як Тарасу Греню, треба ось тих три складові частини.